Ось в таких копанірах стояла техніка, БТРи, танки. Багато тут погоріло, хлопці наші попалили. Так лежать цілі, не зірвані. Краще їх не трогати. Але загадили вони землю нашу, друзі. Завішували коврами. І тут спали. Ось там ще якийсь хід. О, дивіться тут, скільки тут їх було. Тут біля ріки вони стояли. Фуфайки їхні. Сідушки знімали, бачите. Кубанський купець. Фасоль кубанський купець. Сумочку десь вкрали. Тут кусочок цього. Вони використовували як мангал. Отам у гілках лежав їхній снайпер. Отам. Лежанка була для снайпера. Ось там. Все. Весь ліс, друзі, всіяний такими знахідками. Мінами. І їх багато дуже усіяно, просто їх усіяно. Їх просто тут розривало. Дивіться, як їх тут розривало. Бачите, от шолом їхній, він просто розірваний. Отак вони тут жили. Ну, тут їхні броніки порвані. Модуль моноліт. Спецматеріалів. Бачите, коли були вони зроблені. Але я не знаю, чи вони безплит їх носили, чи що вони. Всі порвані. І безплит. Їхні броніки. Так тут жили орки. Понасмічували. Це що? З насосу, водяного насосу. Прилі. Зроблено в Україні. Зроблено в Україні, бачите? Це знову ж таки доказує, що вони крали все в нас. Видно, проводок одне йде, а тільки де він і куди. Бачите, друзі, отам. Під тим деревом, так, прямо, є міна стоїть. І вона саме направлена туди, туди, де має розриватися, так. Тому я кажу, не ходіть. Краще не ходіть самі. Ось вона, під деревом. Я приближу зараз. Це мішок. Мішок від 200-го. Чорний пакет для Ваньки.